Сезон лохини ще не стартував, але любителі цієї ягоди можуть її придбати вже довший час. Однак ціна висока. Зараз вона коливається від 500 до 700 гривень за кілограм. Тоді як тиждень тому вартість взагалі була рекордною і сягала 1000 гривень за кілограм. Везуть до нас лохину з Італії та Іспанії, тому враховуючи транспортування, ціна досі залишається високою. Подешевшення лохини можна очікувати через 1-2 тижні, коли ягоду почнуть везти із Волині. Тоді ціна стартуватиме від 300 гривень за кілограм, розповідають продавці. Найдоступнішою лохина стане у серпні, коли на ринок завезуть місцеві ягоди. Тоді їх можна буде придбати і по 100 гривень за кілограм. Покупців лохини наразі дуже мало, оскільки ціна ще не надто доступна. Загалом цю ягоду люблять за її солодкий смак та користь для здоров'я. Сім'я, діти полюбляють, вона корисна в першу чергу для зору. Ну, так читала, так кажуть. От, насправді вона мені подобається. Подобається. Пиріг печу і саму корисну їсти. Так. Купляю. Наскільки я знаю, всі говорять, що вона корисна, але я її купляю не тільки, що вона корисна, а що вона ще й смачна. Її спочатку заморожую, а потім заморожену її витягую їм. Тоді вона приємніша, м'якша якась така. Ну це на мій смак. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.